По-перше, що найприємніше, колективи у нас грають на лані в Швеції. Ось 16 команд, 6 слотів, сітка, дабл елімінейшн і усі матчі best of 3. Тобто у нас ніякої халяви не буде. Всі будуть грати на максимум. І давайте дивитися за протистоянням. Кована, до речі, обирала карту Ancient. І цікаво подивитися. Будуть... Так, вони на старому патчі грають. 25 патронів ще у нас у ескі. Ящик у нас тут все ще присутній на дев'ятці. Ну, це останні турніри, коли у нас будуть гратися на старому патчі. Чело уші зі своїм МП9. Фармтайм для нього. І ізі розбирають вони цей... економічний раунд 2-0 за MIBR. Ну, якщо подивитися на сітку, то мені здається, дуже вона приємно склалася для мібрів саме, тому що там далі у них може бути або Тайлу, або Страйф по сітці. Тобто вони повинні начебто виходити до основного турніру. Ну, так, на глазок. І хотілося б ще тебе спитати, напевно, вже після цього байраунду, як тобі взагалі-то апдейт? І, шановні панство, пишіть до чатику, як вам апдейт? От сьогодні у нас вийшов вночі. Так, знову обов'язково відповім на це запитання, поки в нас зайняття. Банану від Тьортла, нікого тут не бачить, відзонені смоками Крістал та Стефан. Так, Меті, тим часом під аплентом займає тут мейн. Так, у апдейті там просто відрізали один з цих проходів. І, чесно кажучи, я вже і не знаю, на кого буде грати цей апдейт, на напад чи на КТ сторону, бо замість двох виходів тепер терористи маю тільки один, і це може стати... Мені здається, для захисту це на буде плюсом. Питаю, що за апдейт. В М-ку у нас її порізали, тепер у неї 20 набоїв, і 80 у запасі. М-ку з глушаком, так. Так. І там деякі моменти на еншенті. Наприклад, ось тут на 9-ці не буде ящиків. Тобто, друзі, можете дивитися. Patch note, там все дуже... написано все дуже добре. Так, а поки що у нас Кована займають вже темну, будуть виходити прямим виходом під базу Б. Є смок на короткий, і у нас Джота за смоками. Ой-ой-ой, просто набої, у нього кулі літять над головою. Молік не вдали, чело впадає. Джота спід смокає, і він не заспею, ще й отримав на горіхи від Меті. Так, ну до речі, Кована, ну, плюс-мінус тиждень тому, може трохи більше, оновила свій склад. Прийшов в КС, прийшов в Color, прийшли Меті. Так, поки давай подивимося цей раунд, потім розповім. Поки 5 на 3. І, наче як відходять на сейф, MIBR, треба сейвити девайса на наступний раунд, грошей небагато. Якщо б, звичайно, тут ще й відпустили пана Тьортла, було б чудово. А наразі дуже і дуже складно навіть і Тьортлу тут відійти, але вже все, може робити ногі, сейвляться три девайси, в теорії Бронзан може віддати ФАМАС своєму якомусь тімейтові, наприклад, Чело, Тьортл може дати М4 жоті, і в теорії бай буде непоганий для MIBR. Так от, Кована оновила свій склад, три нові гравці, залишили тільки Крістала та Штефана. Крістал це максимально досвідчений капітан, котрий, я впевнений, що для будь-якого складу зможе знайти стратегію на гру. І буде цікаво подивитися саме за цією німецькою організацією, як вона виступить на цьому чемпіонаті. Але, як на мене, саме у цьому матчі мібри мають закривати 2-0. Ну, все це так виглядає, але будемо дивитися. Кована, наприклад, ну хоча, блін, за 3 дні до турніру зробили оновлення в ростері, тому так. Ось з тобою погоджуюся, скоріш за все, тут для них має бути без шансів, хоча подивимося, що вони можуть що тут вигадати на еншенті. Дуже такий пасивний сетап у нас обрали MIBR, центр карти не займають, рампу також, вони просто закрилися на своїх позиціях і будуть все це діло приймати. Чело там у темній на споку стоїть, а в свою чергу Кована, ну, зайняли центр, зайняли рампу. Тобто усі ключові позиції у них є під контролем. Навіть Джоту тут напрягають флешками. І поки що не зрозуміло для MIBR, куди буде вихід. Але після того, як спалився колор,
за ВП, може вони і зробили якісь висновки. Так, Крістал. Виходить, Тёртл його забирає. 5 на 4, Color Minus Cello, Тёртл стоїть на місці, робить ще фраг, Брензан приходить, йому допомагає, і чисто Стефан. Шається вдвох, у Стефана є гранати, але тільки у нього, HS буде виходити, мабуть, першим. Ну тут сетап такий чудовий від Тёртла та Брензана, немає зараз Кована ніяк брати цей раунд. Ну, зробити це буде дуже складно, лежить бомба, відкидається смок, є інформація ще й про Стефана. Тёртл падає, до речі, від нього, 15 секунд на таймері, треба підбирати бомбу. Там жота у Кеві, жота падає, і Стефан може взяти клач 1 на 4. Стефан, найн! Найн, Стефан! Куди? Він бере 1 на 4! Ой-ой-ой! Що? Що я тут можу сказати? Хотілося б мені сказати, що це, ну, раунд, котрий не повинен вже ніяк забиратися. Ну, не знаю. Насамперед, що тут і робили, хлопці. Такое. Ну, фан-момент, називаємо це так. Неприємно для MIBR, я не знаю. Вони не повинні було такого програвати, ну, але яке. Штефан у нас молодець. І тим самим він виводить свого супротивника на економічний раунд. Дігли. Без арморів, а навіть при 250, ну тут просто легко завозиться раунд для Ковани. І, ну, молодці. Хоча з тактичного плану вони не дуже то і круто себе поки що демонструють. Якісь там ідеї, розкид, ну хоча б щось стандартне. Поки що ми бачимо тільки стрілянину в... у Ковани, ну але на цьому також можна вигравати. І які б у тебе не були супертактики, все одно у нашій грі улюбленій сводиться все до того, що тобі треба просто клікнути в голову. Саме так, в першу чергу я завжди кажу, що це шутер. Якщо ви не вмієте стріляти, якщо ви не вмієте вбивати, то вибачайте, і тактики вам ніякі не допоможуть. У нас є так само у складі Ковани дуже досвідчений також гравець. Це HS, Кевін Тарт, йому 25 років, у свої часи встиг пограти за Optic, за Penta, за Gamer Legion, Nordavind, грав у Gorillaz, команди з JV та Флюшею. Ну, тобто... Ні, це команда Лама Бота. Ну, так, але, типу, одне іншому не заважає. Та там JV Флюшею вже все. Закінчились вони. Ну, потім вони Хелслеєрсами стали, потім стали вже і Айболерсами. Ну що ж. Так, ну, готується у нас Кована. Розкид під базу А. І саме в центрі зараз MIBR грають. Ой-ой-ой, зафейлили один смок Кована. Але все одно розкид буде, але якщо хтось буде під сіті сайдом, там будуть непереливки, хоча там нікого з гравців захисту немає, екзит. Та його тіммейт Джота будуть приймати за бексайдом вдвох, хоча й час його проходить, екзит з нулем. Ой-ой-ой, Веді забирає екзита, ну немало ставатися. Поки не можуть знайти свою гру мібри, не можна було програвати той раунд. Ви... вийшли на економічний раунд, вас зараз просто-напросто збривають за плента, і у вас величезні проблеми. Чело та Тёртл вдвох будуть сейвити, і це четвертий раунд для Ковани. Там може бути і п'ятий, бо фінансів не дуже багато у команди MIBR. Треба буде робити економічний двома девайсами. Ну і початок доволі впевнений від команди Кована. Нагадую, що це якраз таки їх вибір. Наступна мапа Overpass – пік MIBR. І на Decider, якщо буде потрібно, нюк. З такими темпами реально може все завестися до нюку, як ти вважаєш? Ну, якщо у нас хлопець на опорнику не буде вбивати таких червоних гравців, то так. Гадаю, що ми можемо ще тут побачити саме третю карту.
Ну, тобто в 2-0 я би повірив тільки з боку MIBR, але видно, що вони якось ще не прокинулися взагалі-то. Якось на своїй тарілці знаходяться. 4 раунди для Кувани в нападі, це вже, ну, забагато, як на мене. І MIBR поки що не може чинити нормального супротиву після того клапчу від Штефана. І ось зараз можуть ще набрати раунд. Швидко займають рампу Кувана, в п'ятьох, до речі, по центру карти вони якось не шуміли. Меті, ну, розуміє, що там знаходиться гравець нападу, але під нього немає тимото. Ну, він є, але він у тімейта поблизу. Треба, щоб він його відпустив. Йотал горить і отримує в голову того ж Штефана. Цей хлопець, походу, сьогодні хоче вигравати. Ну, поки... Саме так виглядає, не можу сказати аналогічного про команду MIBR. Помиляються поки дуже сильно і нічого не можуть вдіяти з цим Штефаном, котрий просто бігає і вбиває вас. Ну і зараз наче як під аплен готується виходити. Найближчий гравець це Exit. Exit один єдиний. Якщо підуть на А і вийдуть, то ну, Exit один, скоріше за все, і не справиться. Тому, ну, знову потенційний сейв від MIBR, Exit, ну, дивись на його позицію, займається повністю безкоштовно цей плент, встановлюється пакет, ну, на ретейк не підуть, є, звичайно, дефюз кити, є смок, але там буде зана скаут, наприклад, це п'ятий для Кована, ой-ой-ой. Так, ну, тут 100% треба сейвити, смок під свого тіммейта, щоб той у нас зміг піти. Не знаю, мені не дуже вподобає той стиль, котрий у нас демонструють MIBR. Ну, тобто такий пасивний. Ця карта у нас навпаки має змогу, є перевага для захисту. Виходити, пофайтитись, віджимати зони усілякі, але ні, такого вони не роблять. Хоча от після апдейту, мені здається, на рампі ще буде важче для гравців нападу. Тобто і зараз там і може бути не солодко, якщо туди йдуть колективи підготовлені нападати під цю рампу. Ось. А коли там ще ящик прибрали, ну, там так. Знаєш, і для нападу, в принципі, норм, і для захисту це буде допомагати. Ну, така 50-50. Начебто Вальви хотіли зробити легше життя для гравців нападу, але дещо вони її ускладнили. Так, ну і перша пауза тактичного характеру для Ковани. Щось тренер Біт розповідає своїм підопічним. Мабуть, настав час зіграти більш-менш агресивно, чи все ж таки ні? Будемо дивитися, ну... Саме агресія, це, як на мене, ключ до перемоги на мапі Engine, так, як ти відмітив грошей, там у команди Кована купа, можна купити вже повністю B-Plant і закрити його Кована. Ну що, будемо дивитися, вихід на мідл тут мав бути, але відзонився молотовим зараз цей відділок мапи, відрізок. Так, ну і подивись просто скільки демежу у смок залетіло по тёртлу та челу. 59 хп у челу, 18 у тёртла, і це може стати проблемою. Чують челу там рело від крістала. Будемо дивитися. Тим часом Меті контактно грає під А, тут Exit. Проти нього два гравці, HS та Меті. Відкриття від Exit, та боже, це ще один піксель побачити і може... бути непогано для MIBR, поки Exit робить антифраг, там є ще і Кевін Тарн, котрий виходить з мейна, його закриває Exit, ну і 3 на 5 початок у раунді доволі непоганий для MIBR, але хітпоінтів дуже мало. Ну ось він і опорник, нарешті він свій нулик розмочив, це у нього тепер добре. Ну і зараз, мабуть, тільки майстерність від гравців Ковани може допомогти виграти цей раунд. Штефан, до речі, йому 29 років, і ось так він настрілює досить непогано, такий бадьорий хлопець. Ну і 30 секунд часу, треба вже виходити під плент, розкид присутній, і для Джоти моментальний буст. Тільки чело може якось завадити цьому виходу, але під нього котель молотова, він згорає, ну і начебто дорога під бесайд вільна, але ось тут буде вже скоро дим розвіюватися, і Джота
може почути або побачити свого супротивника. Кого шукає навряд чи, хоча він нашиває. І без усіляких проблем завершується раунд перемогою MIBR. Вже третій раунд для них. Ну так, досить все одно вони зробили якісь випади під цю рампу, але загалом картина виглядає так трошки пасивно для них, мабуть, у них такий план на гру проти такого супротивника грати сильно і не давати якийсь шанс для них. Мабуть, так. А хочеш мем? Зараз на Бласті пейни перемагають Віталіті 15-11. От такої. Окей. Ну, Віталіті, не знаю, дисбанд чи що. Ну, а, це ще й на Дасті, на вибору Віталіті, окей. Геніальна, геніальна команда, що я маю сказати. Ну добре, тим часом на центрі фраг присутній для MIBR, Меті вже очікує на початок наступного раунду. Як ми бачимо, доволі консервативно зараз стоять ковани, нікуди вперед не лізуть, а грають мід плюс Б сайт, як я розумію, бомба знаходиться саме там. Ну а тут знаходиться чел, котрий буде контролювати, якщо підуть до нього у гості. Як ми бачимо, ЧС саме сюди і планує виходити. Чело дисципліновано контролює цю позицію. ЧС бачить кінь чело, його забирає. Ну така позиція чудова для кетесайду, що ти першим у будь-якому разі побачиш свого опонента, бо там є тінь, котра падає і дає інформацію чудову. Так. І чудовий кіл для Колора. Хоча, взагалі-то, 2 в 4, навряд чи вони виграють цю ситуацію. Хоча ми пам'ятаємо клач від Штефана, котрий він просто зробив якусь феєрію для свого колектива, щоб перевернути цю гру до гори дригом, але не в цей раз. Крістал, 20 секунд часу, треба снайперську гвинтівку засейвити, але ні, чело його зупиняє. До речі, тут спочатку було питання, будуть чи якісь сьогодні ще ігри. Так, друже, на сьогодні, окрім цього матчу, нас ще очікує 2 best of 3 матчу. О 17:00 у нас будуть грати колективи Endpoint проти Heat. І о 20:30 ми очікуємо зустріч Illuminar проти колективу Outsiders. До речі, оновленого складу, тому можна подивитись, це буде цікаво. Подивитись, як вони будуть грати. Та Endpoint проти Heat непоганий матч, як на мене. Я б навіть сказав, один з найкращих, бо там, звичайно, Illuminar проти Outsiders теж цікавий матч, але, як на мене, там є очевидний фаворит, є очевидний Outsider. Чого не скажеш про матч Heat проти Endpoint. Звичайно, Heat більш такі фаворити, але в будь-якому разі там Endpoint може дати бій, тим паче, що Endpoint новий гравець, це К'ярбі, К'ярбай, котрий буде виступати за цей тех і буде доволі цікаво за ним подивитися. Ну, тим часом 4-5 рахунок, MIBR трохи повертається в рамках першої половини, але от подивись на позицію Меті, як він вже тут промутився під аплент, Брензан, ну, має здогадуватися, але все рівно інформації поки ніякої немає, і це може стати кісткою у горлі команді MIBR у цьому раунді. Ну, може, ой-ой-ой, Меті вбиває все ж таки Джоту, але на Брензана він наткнувся та спіткнувся, вмер і відправляється наступний раунд. 30 секунд, але тут вже Штефан майже на підході до бессайту, готовий виходити. До речі, тьортла у нас відзонили смоком і може вийти, але вони дуже довго думали з цим виходом. Чела вбив Штефана, крістал на розміні, але вся інформація присутня. 15 секунд часу, дуже важко все це перевіряти, і тьортл робить даблкіл наприкінці цього раунду. Вже поцікавіше виглядають у нас мібри і щось там чело собі так натирає око, натирає. Напевно, це якийсь, знаєш, масаж для його очей, щоб прокинувся. Ну, мібри так, набирає темп, так потроху, помалу, але вірно вони все роблять. Так. Ну, Стефан просто летить на плюс В з МАК-10, забирає жовту плюс ентрі фраг, забирає ще М4, але
Він залишається червоним, вихід під аплен. Знаходиться у КТ Берензан за ВП. Ексіт там у донаті. Берензан забирає Чеса. 4 на 4 нівелюється відставання команди MIBR. Стефана, подивись, він вже в КТ знаходиться. Зараз буде забирати снайпера, дає кол, щоб ніхто під нього не відкривався. Є фраг, але Тортл на розміні. 3 на 2. Постплен ситуація для Ковани. Чело зі спини приходить, бачить одного, бачить другого, все. Це раунд MIBR, 6-5, вони попереду. Так, ну, вже зустріч прийшла до того ритму, до того русла, котрий вона повинна була набратися одразу ж. Без цих клатчів, якихось заносів незрозумілих. Наразі мібри відпрацьовують. Тепер вже можна, знаєш, не те, щоб вірити в 2-0, а щоб сказати, окей, мібри демонструють свою, ну, можна сказати, не найкращу гру, але гру у своєму звичному стані, скажімо так. У середньому це їх форма. Там, топ-матчі вони видають там, проти Наві, проти якихось інших колективів, коли там грають на свій максимум на 200%, і тим часом Джота вже Меті вбиває в центрі карти. Там виходить кутик. Тут Тертл також жме, його ніхто не контролював, але був розмін моментальний, і все ж таки більшість для мібрів. 4 на 3. Є гранати, щоб виходити на цей плент команді Кован, але як ми бачимо, поки Степан тут виходять, Стефан перелякався, що під цю флешку будуть його забирати, але як ми бачимо, вона чисто була на відлякування своїх опонентів, ніхто під неї не відкривався. Ну і знаходяться зараз два у печері, готуються виходити під Б, знову підсадка. Ні разу вона не спрацювала, окей, там Джота один раз смок забрав, але Віжн тут, ну, не ідеальний, чесно кажучи. Для команди Діфенсу, окей, Ексіт забирає Колора. Чого, що це позиція, яка у Крістала цікава? Ну і все-таки сьомий раунд для MIBR, проблем ніяких у цьому раунді вони не отримали. І вже скільки? Вже 5 підряд беруть, і це може стати певно таким поштовхом на камбек, і поки що сноуболяться команда Кована, і нічого цим не можуть вдіяти. Дивно, що Кована не беруть якийсь тайм-аут. Якось їх тренер, не знаю, цурається таких моментів. Це погано, тому що кожну гру треба там вигравати на максимум, відігравати на максимум. Падаєш ти у нижню сітку, замість двох best of 3 для квоти, тобі треба зіграти 3 best of 3 і виграти всі 3. Тобто, ну, це так, складно. І хотілося б, звісно ж, проходити по верхній сітці, але, як ми бачимо, поки що у нас проти цього MIBR і душать свого опонента не одразу, дуже так повільний у них старт був. Але все ж таки старт є старт, і що то похоронив просто двох, поховав двох гравців з нападу на рампі. Вушко, і сам пішов з цієї позиції. Тут вже і Чес, Крістал якось шукають той розмін, а розміну немає. А у нас три гравці захисту під базою А, і тільки один Тертл у нас біля піраміди. Так, Тертл продивляється по керампу, але, до речі, Крістал грає доволі агресивну позицію КТ, Тертл його забирає, чує встановлення пакету. Ну і Тертл тут розправляється ще і з HS-ом. Восьмий раунд для MIBR. Теж, наче як без проблем, закінчується для них. Ну і половину вже вони виграють. Це є доволі важливо. І в торі можна навіть вийти на рахунок 10-5. І я б не сказав, що він є поганим для Кована. Тобто 5 раундів за напад на Еншенті брати, це теж є дуже і дуже непогано, як на мене. Тобто з такого рахунку можна камбечити. І будемо дивитися, чи Кована буде це робити, але, звичайно, ще залишаються два раунди, котрі можна і забрати, і навіть звести все до 8-7-9-6, що буде набагато краще.
І от зараз питання для MIBR. Чи хочуть вони отримати проблем на свою сідниці, на своїй сідниці і віддати непотрібні рани? Зараз тактична чи технічна пауза трохи незрозуміла, але все рівно чекаємо ми на початок наступного раунду. Угу. Так, ну, як на мене, це повинна бути тактична пауза, але як ми бачимо, ну, Крістал щось розповідає, а ось тренер просто впитує цю інформацію. І що? Ну, час, таймер вже пішов, ми це чуємо, і раунд буде розпочинатися. І цікаво, що саме будуть у нас робити гравці. Мабуть, і MIBR варто далі душити свого опонента. Ой-ой-ой, пішла агресія, Крістал вже помирає, чело вривається на рампу, і все, дає інформацію. Хлопці, вони злякалися, на рампі їх тут немає. Центр карти Джота в соло займає. І виглядає все дуже легко для мібрів. Дуже легко. Не знаю, чому так лякаються на Скована і не виходять у ці бійки. Перевага знайдена. Так, ну, Кована грає дуже консервативно, дуже закрито, і за це вони платять велику ціну. Перензан заходить у чей Стефана. 5 на 3. Жовта. І він візьмо під нього, не прочитав його HS. Забирає його жовта, ну і 2 на 5 метіта колор вдвох. А поки у колора гра не йде, він снайпер, 3 на 9, це, ну, не та статистика, яку хотілося б бачити від снайпера, хоча це напад у будь-якому разі не дуже круто зараз виступає цей гравець, але за напад, of course, на іншенті якось себе переалізувати іноді буває складно. Ну, меті останні, і треба задуматися про сейв. Ну, 9-й раунд, де MIBR. Так, ну, після того клатчу вже нічого Кована не виграли, ну, крім там еко-раундів, звісно ж. Зараз вже вони не можуть демонструвати щось більш-менш цікаве. Ну, тобто, ти не зробиш дуже там багато супер-крутих там рішень на еншенті, так? Але ми не бачимо навіть якихось стандартних речей, там, вийти, зайняти мідл, там, через мідл сам, через рампу можна зайняти в той мідл, там, пофайтитися на пісках або коти, як ми час від часу це називаємо, з рампу файти. Немає оцих от ентрі-кілів для хлопців із Кована, і тому вони так програють. Тобто, там чело, один в мідлі працює, один під його ніяк не напрягають. Хоча, якщо вони там дали хоча б там флешки 3, там моліки усілякі, тоді б могли б його забирати дуже легко. А так хлопець просто приходить і сам займає без усіляких проблем. Ну окей, шостий раунд, якщо забирають, тоді буде більш-менш їм легко на стороні захисту, якщо вона підготовлена, звісно ж. І будемо спостерігати, тому що готується саме контактний вихід під базу А з розкидом. Смоки полетіли. А тут вже два гравці захисту готові це приймати. Складно буде взяти шостий раунд, готуваний бай дуже поганий. Лешки полетіли, але жовта працює по одному, ексіт забирає другого. Один хітпоінт у нього залишається. Жовта, мінус по колору, згорів ексіт. HS 42 хітпоінти, але все ще перевага за командою MIBR. Тут підсадочка, HS падає від чело, останній Крістал, пан Крістал розвертається на 180 градусів і прямує кудись вже під іншу точку. 45 секунд на таймері, в теорії можна вийти під Б, але звичайно 1 на 3 взяти, ну, майже нереально. Так, звісно. Хоча, хто зна, ми так і думали про Штефана, що там 1-4, все, напевно, GG, не буде, він не виграє цей раунд. Хоча ось Crystal Spray досить невдалий почало, може ще тут не прочитати Тьортла, так, він не очікує його, ще й нашивають. Все дуже добре, 10-й раунд для мібрів, а до речі, якщо б не той клач, то був би рахунок 12-3, тобто ще більш розгромніший для Ковани, і наразі мібри у нас дуже сильні. Так, у нас декілька хвилин перерви і повертаємося ми
вже з другої половини, але я хочу нагадати, що наразі триває 113-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, та Maincast спільно з українським сервісом Донателло збирає кошти на допомогу Збройним силам України та мирним жителям, які постраждали внаслідок війни. Щоб надіслати допомогу, переходь за посиланням під трансляцією. From the back roads to back streets, I see you foes trying to trap me, but I don't run like a track meet. Even though I'm number one like an athlete, and the way I maneuver around you and through you, I'm coming and I'm bound to pursue you. I'm everything that you knew of, plus more. What's in store is I'm about to get to you. Sleepless nights, better think this twice before you step to me and come and speak with Stripe. There's a lesson when you reach my life. It'll be chin checking and I'll teach you right. Plenty tried, plenty failed. Too many times I seen plenty bail. Ну, а ми повертаємося, пані та панове. 16-й раунд MIBR проти колективу Кована. Граємо на виборі там німецької організації. Поїхали. Максимально важливий зараз пістолетний раунд для Ковани. Обов'язково його вигравати. І полетіли швиденько на аплент MIBR. То два гравці HS та Меті. HS відкриття його вже загнали за смок до Тудона. Меті працює по тьортлу. Берензан розмінюється. 4 на 4. Колор. Колор побачив тут чело, але його не забрав, встановлюється плент, ну і 4 на 4 буде, проте як просто влітає з ноги, і Чес Крістал забирає Ексіта, 4 на 3 перевага. Поки закована, і Чес та Колор по фрагу, останній жоти, у жоти нема кевлару, і величезні проблеми для нього. Та все, у нього немає проблем, тому що раунд вже програно, і нічого ти з цим не поробиш наразі. Ну така стандартна пістолеточка, заїзд швидесенький, але не вийшла по розмінам насамперед, і пістолетку вони віддали. Якщо я не помиляюсь, вони в першій половині також програвали, хоча ні, я перевірив, вони вигравали пістолетку, тому так не зв'яжу я
цей сторілайн, котрий я хотів тут виграти. Але подивимось, Кована за рахунок виграної безпеки мають змогу зачепитися дуже жорстко за цю половину, але Джотто це не хвилює. Заїжджає, вбиває Чеса, розміни та 23-3, хвилина часу, навіть більше. І це можна розіграти. Так, ну, по баю зараз наче все краще у MIBR. Тобто бачимо дві МПХ від Стефана та Крістала, бачимо М4 від Колора, а ти подивись на Крістала, він йде у невиправдану агресію, Бронзан його забирає, перевага знову здобувається командою MIBR, ну Крісталу треба було там десь зупинитися, бо у нього МП9, ну виходити на такий long distance, це звичайно помилка, але певно не очікував там побачити своїх опонентів, у будь-якому разі все ще можлива ситуація для Кована. Є якісь мінімальні гранати тут для MIBR, один смок, одна флешка, наче як під аплент виходять, а тут поки нікого нема з команди діфенсу, але будуть грати вдвох, це плюс, Колор та Стефан, так, Колор проходить для Удона, то у Темпл, і з КТ гратиме пан Штефан. Штефан, ой-ой, Колор вже отримав по голові, і Штефан що, знову клатч, або ні? Ні, ти цього не зробиш, каже Бринзан, і форс раунд вони забирають, до речі, і завжди приємно вигравати саме другий раунд, а не перший, тому що ти ламаєш повністю вщент економіку свого супротивника, і що робити далі, задаються питанням у нас гравці колективу Кована, тому що це їх вибір, карта Ancient наступна. У нас буде карта Overpass, вибір колективу MIBR. Якщо чесно, там нуль карт у нас на HLTV для цього ростеру. Ну, вони і міняли ростер, це зрозуміло. Тому складно сказати, як вони будуть грати на Overpass. Напевно буде складно, тому що ну, карта дуже тімплейна. І там, ось там можна вже якісь там тактичні рухи робити, цікавенькі, там і фейки, там десь захист розтягнути. Тобто там можна пограти, і там MIBR досить сильні. Так, ну, звичайно, є у нас голова Крістал, який буде щось там своїм тіммейтом нашифровувати, але, як ми бачимо, поки це не дуже працює. Ну, щонайменше на цій мапі взяли, звичайно, вони 5 раундів за напад, це наче непогане число, але якщо ми бачимо рахунок 2-5 на табло, потім в момент він стає 10-5, то щось десь пішло не так. І це мають розуміти Кована, мають це виправляти на наступній мапі, ну а поки вже на подвійну перевагу по раундах будуть виходити MIBR та забирати для себе 12-й, там можливо і 13-й, бо бачимо ми зараз девайси Кована, так є АК-47 для HS, скоріше за все і запускати його будуть кудись ну, наступному раунді, від нього буде будуватися гра, ну і вже після цього матимуть повний бай колектив Кована, але вже рахунок можливо буде навіть 13-6. Угу, а там вже, знаєш, одна помилка, і ти помилився. Легендарно, добра. Одна помилка, і ти помилився. Саме так. Обожнюю цю фразу насправді. О, до речі, вони тут в пончику насейвили, там зробили таку стіночку, не ну, таку кругленьку. І це просто кілер-фіча для гравців нападу. Тобто, якщо зараз ти там ну, кидаєш молік, да, і тільки одну сторону ти можеш там розпалити. Там дуже важко, щоб саме два кута у нас згоріли. А ось зараз, під цим кутом, те, що у нас стала стінка круглою, мені здається, це допоможе гравцям нападу кидати вже моліки нормальні, щоб там гравця вижигати з цієї позиції. Так, ну, тобто наглас отак повинно працювати. А як ти гадаєш? Ну, може бути, я не тренер. Ти у цьому більш компетентний, складно мені сказати щось. Ну, ти ж все одно 10 левел на фейсті. Ну, я-то 10 левел на фейсті, але, ну, треба спочатку протестити, потім вже щось сказати. Ну,
принципі, так, можливо, я з тобою погоджуся, але залишу поки ці дискусії, бо я у них поки що некомпетентний. Добре, дивимося далі. Entry frag знову присутній для MIBR. Crystal, ну, Crystal 5 на 14, звичайно, не хочеться мені якось щось про нього погано казати, але от скільки я вже дивлюся за ним на просцені, багато дуже матчів я його коментував за Ковану, там у рамках EC Advanced, коли він грав ще там за Alternate Attacks у свої часи, теж бачив його ігри дуже багато. Ну і, чесно, парубок дуже і дуже нестабільний. Тобто, ну, капітан він, звичайно, хороший, але фраги робити теж треба. А він там постійно грав не дуже з поганою статистикою, чесно кажучи. Ну і сподіваюся, що на другій мапі все піде у нього трохи краще. Поки 13-6, от про що я і казав, і саме з цього рахунку Кована мають відіграватися. Тобто 5-2 виграють, програють 12 раундів і беруть усього-навсього один. От тобі і фаворит, і аутсайдер. Наче як ми з тобою бачили, там 5-2, дуже сильно грає Кована, там Штефан під живчиком там якимось розвалює просто мінус 4 робить свій клатч, але от зараз що ми бачимо? Зараз ми бачимо, що розвалюється якраз таки команда Ковани і нічого поки з цим зробити не може. Ну поки тут Меті, до речі, пішов в агресію, в соло, без гранат, без нічого, знайшов ентріфраг, ну і саме це ми хочемо бачити від Ковани. Це Ancient, тут треба грати агресивно. Так, повністю з тобою згоден, але на цьому у нас Брензан знаходить рефраг. По меті, сам віддає смок до хелпи і такий, ну, бюджетний фейк, назвемо це так. Але на нього, ну, трошки навіть ведуться Ковани, дивись, там вже ігравець номер 3, Колор, втягується більш-менш до центру карти, залишають одного Стефана під базою Б, але Мібри ще не зайняли ключові позиції, такої центр карти і, напевно, не займуть, тому що Колор прибив Джоту до стінки, вони все ж таки проходять далі, але вже у меншості, і якщо не проходити без розміну і чеса, то можна, напевно, ставити крапку на цьому раунді для MIBR. Так, ну там, як ти сказав, і чеса важливо пройти, але тут у смоках просто вони не зустрілися, і нема розуміння у чеса про чело. І чело може просто під розвіювання зіграти. Ой-ой-ой, втрачає декілька секунд, іде не туди і забирає все-таки чеса. Крістал, ну Крісталу треба робити всю роботу у цьому раунді. Крістал, Крістал бачить чело, його забирає. 7-6 секунд на таймері, вже ніяк ти не візьмеш цей раунд, пан Ексіч. Але якісь декілька мінусів можна зробити. А ще й після часу його буде, скоріше за все, вбивати. Так, понесь. Несеться Колор, забирає Ексіта. І це фраг після таймеру, але гроші Ексіта є. Тертл дасть дроп Брензану, ну і бай для MIBR буде все-таки. Ну і сьомий та Кована, такий маленький початок, маленький крок у напрямку цього камбеку роблять німецькі. Німецька організація, бо вже складно назвати мені цю команду німецькою, бо тільки Крістал та Стефан є німцями, Колор угорець, Меті, як я пам'ятаю, литовець і HS естонець. Отак. Така прям збірна солянка з гравців. Так, є така штучка, чело, простріль. Стріли у нас Штефана. І що? Меншість для Ковани. Менше вже шансів на взяття цього раунду. Взагалі-то шансів ще менше на якийсь камбек вже в цей момент. Хоча хто зна, мабуть, знаєш, якийсь є потаємний талант у Крістала. І може він там тридцятку наб'є. І тоді у нас Кована зроблять камбек. Що думаєш? Маловірогідно, звичайно, але чого ні? Чого ні? Часом Крістал тут іде в агресію разом зі своїми підопічними.
І тут Тёртл один єдиний, Тёртл. Ой, дякую за подаруночок, каже Тёртл, одного забрав, але HS на розміні. Там ще й колор демеджу отримав, ну іначе зараз біда. Виходять MIBR, тут один єдиний Меті, Меті падає від чело, все. Це буде сейв від Кована, це 14-й для MIBR. Так, ну засейвити може ще й не дати, у нас тут Джота вже полює за своїми двома опонентами. Ось у нас снайперська гвинтівка, здоров, колор, відправляється в наступний раунд. І є розуміння про HS вже, 100% молік він відкидує, але треба робити ноги. Але його оточують з усіх сторін, вже тут чело на дев'ятці, його HS наче питає. Ой-ой, помітав, але забрав чотирьохкового хравця, ой-ой-ой. Це вже є проблемка для нього. Ну все, його просто загнали в кут. Ну, нічого. Того звіра. Нічого він тут не зробить. Це, звичайно, добра ексіт, але це ексіт фраг, якби це не звучало. Ну, у HS є М4. Ну що, можеш закупитися під цю МК, як ти вважаєш? Ну, в принципі, такий рух ва-банк, але, ну, якщо хочуть якось позмагатися Кована, ну, до речі, ставиться пауза, окей. HS може дати дроп, наприклад, Меті купити якусь МПХ з гранатами, Штефан, там, ФАМАС, теж на якісь гранати вистачить. Ну, і в теорії, якийсь такий напівбай може бути від Ковани і можуть ще позмагатися за цю мапу, але, звичайно, ми розуміємо, що зробити це буде ой як непросто. MIBR там в двох кроках від перемоги, це вибір якраз таки Ковани, але що ми бачимо, що за напад, що за діфенс поки не може знайти своєї гри. Ну, що? 2-0 чи даємо ще шанс Ковані у цьому Best of 3? Ну, якщо вони на своєму виборі ось так грають, ну, ніяк, то я думаю, що 2-0. Ну, тобто, Overpass ще більш складніша карта. Тобто, інше для мене це як карта кеш, якщо пам'ятаєш, та 100% пам'ятаєш, і наші глядачі повинні пам'ятати. Вона була проста. І Ancient дуже такий, ну, простий. Так, тут є там тонкощі, коли вже після розміну ти граєш, але все одно концепт карти такий, що на ньому просто грати. Тебе є рамбав, тебе є мідл, будь ласка, займайся, розважайся, скажімо так. Ось, нічого тут складного видумувати не потрібно. А ось на оверпасі, там вже, ну, простору для творчості, для польоту думки дуже, дуже багато. І якщо Кована ось так грають на Енченті, то в оверпас мені не віриться, тому що насамперед, якщо ти пам'ятаєш, бри як грають у нас на оверпасі, і які колективи вони, ну, не те, що там обігрували, а як вони завдавали їм шкоди, ті ж Астраліс, Фурія, кого там вони, з ким там ще вони бодалися, пам'ятаю. Ну, тобто, це сильні хлопці на оверпасі. Так, тобто я з тобою погоджуюсь і замовляємо, що катафалк вже для Кована. Будемо вивозити звідси. У мене такі самі думки, чесно, не вірю я у якусь одну мапу від колективу Кована. Він за все буде 2-0 за MIBR. Ну, будемо дивитися, у будь-якому разі ще у нас перша мапа йде, 8 раундів поспіль треба брати. Розуміємо, що це зробити буде ой як нелегко з таким дефенсом, який ви показуєте. Ой-ой-ой, ну полетіли гранати, полетіли MIBR на B-плен, то два гравці. Це також Крістал, відпрацьовує по Тёртлу. Чело може зараз піймати Меті, але Меті, чудовий даблкіл. Жоти тільки зараз розмінявся, але там два гравці у донаті. Забирає колор на Жоту, останній Бронзан за ВП. Ну, в торі можна якось ще відсейвати його на наступний раунд, гроші є там у MIBR, тому проблем ніяких по баю, ну, немає бути. Ну і один маппоінт вже відіграють колектив Кована. Так, ну що, це буде пісенька про той самий колектив, котрий віддає 15-й своєму опоненту, тільки після цього починає грати, як ти вважаєш? Не думаю, ні-ні-ні.
Не про тих. Ну, Ковану, ти я так, я зрозумів, дуже часто коментував. Угу. І загалом ти, ну так, скептично до них ставишся. Ні, звичайно, вони, може, там не десь тір 3-4 щось там можуть показувати, але, of course, новий склад, я ще у такому новому складі їх ні разу не бачив, і складно мені щось сказати. Тобто я ще дивився за Кованою, коли у них там у складі був пан Крімбо, так, і дуже і дуже складно, як на мене, тут, ну, в будь-якому разі буде відігратися команді Кована. Тобто у них ростер був доволі сталий, це там Скранк, Панікс, Глейв. Я, до речі, проти Глейвда і Панікса, так, я попався на Фейсіті, якраз таки на мапі Ancient. І уявляю, з рахунку 14-3 я закамбечив за КТ. Рахунку 14-3, у мене десь був скріншот, я десь у свій телеграм-канал ще постив, колись дуже давно. Може, солідно. Півроку тому, от, і проти екс-гравців команди Кована, я камбечів 14-3 за КТ на Еншенті, проти там 4 КЛ-гравців, ну, такі от моменти теж були. Так, ну що, дивимося тоді далі за Кованою, поки що є Енті. Для них займаються у нас котики, або ж темна, тому як зручно називайте. Колективом MIBR, але в чотирьох у нас Кована стали просто під базою Б, і, ну, така пастка у нас виходить для гравців. Чело перевіряє тут гравця захисту, це був Крістал. Ну, 23-11, до речі, він йде на цій зустрічі. Тобто, ключові позиції зайняті, але треба робити, приймати рішення. Меті вже піджимає А-базу, і це може стати якоюсь помилкою невеличкою. Крістал помітив гравця з бомбою, Чело проходить на допомогу, давай бомбардир, тільки лише один мінус він робить. І тут же Меті на ТРСП, і екзит його не буде очікувати. Просто можна різати, але він проявив повагу до екзита. Так, ну добре, 2 на 2, 15 на таймері, часу вже нема у MIBR для перемоги у цьому раунді, це 9 для Кована, ще один маппойнт вони відіграли, жота тут, звичайно, заперечес, але там останні меті, просто живий, просто 9 для Ковани. Окей, 6 раундів поспіль треба забирати, жота дає, наприклад, АК 47 ексіту і байк присутній для MIBR, але останній. І треба вже задуматися. Чи хочуть вони віддавати цей камбек? Будемо дивитися. Ну, напевно, не хочуть. Напевно, що ні. Тому треба для цього ще зробити. Так, ну, Рашбі. Такий старий, добрий Рашбі, і все буде добре. Ну, я думаю, Рашбі не буде. Там снайперська гвинтівка для Бронзана. Подивимось, у будь-якому разі, тактична пауза тільки що бралася командою MIBR, бачимо Крістала, бачимо HS-а, щось вони там розмовляють, щось вони видумують, але, як я люблю казати, фокус на оверпас. Треба заловити, 6 раундів поспіль, ну не вірю, чесно, не вірю. Треба проаналізувати твої стріми і зробити найулюбленішу фразу за місяць. От такої. Оце топа вже виходить так, як стеком займає коти, без усіляких проблем, їх, до речі, помітили все одно, трохи демеджу внесли, але то не є можливо. HS відкидує дим під топ-мідл, і сам так стрейфиться, Джота. Зрозумію, звідки ляд давався цей дим, але це не важливо, тому що MIBR не йдуть у напрямку центра карти, будуть щось робити інакше. Мабуть, можна ще почекати піджим з точки А, все ж таки Меті робив це у минулих раундах. І ось зараз він, до речі, досить агресивній позиції, Джота може його не перевірити, хоча виходить з прицілом на нього, так ось дьорнув його плечиком, може ще й підловити на гранаті, така, знаєш, тоненький момент, і все ж таки вони оминули один одного та не прийняли цю дуель. Так, під Б хочеться виходити MIBR, який казав добре пуш, але звичайно на лейтаймінзі. О, вже такі підсадочки в нас полетіли від Кована, які ми бачили від MIBR.
3 секунд на таймері. Треба вже вирішувати, що робити. Підсадочку тут під бронзана. Кладеться знову смог під буст. Тут Штефан побачив багатьох своїх опонентів. 20 секунд на таймері. Вихід є. Два гравці зараз знаходяться у темній. Жота. Штефан де Крістал просто в момент падають. MIBR. Це 10 для Кована. Дивиться АК-47 ексітом. Ну чи ні, просто вийти померти було б доцільніше, як на мене. Але вже так, помирати не можна. 10 для Кована. Там може бути 11, бо грошей немає в MIBR. І треба задуматися над тим, що йде не так. Чому матчі? Ну, начебто Кована якось не підставляється під своїх опонентів. Хоча давати ось так от просто Штефану знаходиться у цій позиції, це не дуже то й круто, тому що там є звичайний молік, котрий буде заважати гравцеві захисту там грати, і бажано його залишати все одно, хоча зачекайте, і чесно, збривають у центрі, і вимальовується у нас такий ось швидкий спліт бази А, але Мейті зачиняє ворота Мейна, і сам до нього приходить ще снайпер Колор. Помічає він декількох гравців на донаті, але не йдуть. Крістал демонструє свою стабільну гру. І все наразі добре. Добре. 4 на 4. Таке перевага тут. Я б сказав, за колективом Кована, якраз таки Стефан забирає. Тут ще й Чело. Звичайно, по девайсам там все було не дуже гарно для MIBR. Але це був економічний. Типу, 4 раунди поспіль Кована вже беруть. І це може зіграти ключову роль в плані морального становища. Тобто, розуміють Кована, що вони можуть проти MIBR грати і можуть проти них камбечити. І головне тут MIBR, певно, не програти моральний двобій. Бо, знаєш, так якось морально впасти, засноуболитись і там на 15-15 вже у піднесеному такому становищі гратимуть Кована Геймінг. Але про 15-15 я вже досить рано кажу. Звичайно, все йде тут поки до перемоги MIBR без овертаймів. До речі, Жота. Забираю Мейті. У Жоти немає армору. Це може бути проблемою. Крістал робить цей розмін. 11 на таймері. 8-7. Ну так, Екзит відміняє бомбу. І має її зараз тикувати. Колор влітає, Колор падає. Останній Штефан, ну, великий демедж в економіці зробив. Пан Ексіт і знову залишається живих після таймеру. Окей, 11 для Кована. Хоч і не без проблем. Слухайте, тут можна вже, ну, те, що казати, що ось там камбек буде, це він стає більш реальнішим. 4 раунди, і це не дуже той велика дистанція між колективами. Тобто на овертайми зводити можна. І я не бачу, котра пауза у нас стоїть. Ну, бачу зі сторони MIBR, але яка там третя, друга? Дай Бог. Четверта. Побачити. Мені здається, перша. Ні, точно не перша. Ставилися вже дві, по-моєму. Це третя, по-моєму. Ну ось. І щось не працює, і коли вони в попередньому раунді так збрили дуже швидко і чеса на донаті, мені здається, потрібно щось повторити, щось на кшталт того. Тому що, ну, швидко вони, у них вийшло підловити опонента і отримати цей ентрі-кіл. Мабуть, ну ось, вони це, в принципі, і роблять, швидкий центр, але там в центрі карти нікого немає. Кована 4 під базою Б, Меті 1 під А-плентом, і це може бути досить небезпечно. Хоча Кована вже збирають інформацію під рампою і потроху будуть стягуватися до свого тіммейта, тому що він один, і його можуть зажати у кліші. До речі, про Чело інформації немає, що він під віконечком, хоча очікувати повинні хлопці із захисту. Так. Ну, тут така суматоха якась. Поки на мапі ніхто не розуміє, хто робить. Мейті тут у донаті, Жота проти нього буде грати, Колор забирає тим часом Чело, Меті, ну Меті тут чекає на Жоту, Жота не йде, тим часом
Жота просто виходить, забирає Месі, HS, падає у розміні, Колор зробить мінус по Жоті, але Колор не влучив по чортлу, і це може стати пострілом на мапу. Тому зараз 3 на 2, Крістал разом із Штефаном, німецьке дуо, єдине у своєму складі, буде старатися якось потягнути цей раунд. Максимально досвідчені гравці, але що ти зробиш проти молодих бразильців, котрі вже так і хочуть перемогти на цій мапі. Ексі забирає Штефана, Крістал топить по тьортлу, забирає його, але Берензан мінус по Крісталу, і перемога на першій мапі за колективом MIBR. Наступна карта це Overpass, вибір бразильців. Отакої, пані та панове. Очікувано. Так, ну очікувано, але не очікувано, що саме такий камбек у нас хлопці з Кована зроблять. Якось будуть напрягати свого супротивника, ну, але як є. Тут, ніяк...